Мої вітання. В ефірі новини Дніпра та області на Суспільному. З вами Анатолій Івченко. І далі про головне. До станції Дніпро сьогодні прибув перший потяг після 2 місяців карантину. Потяг у Київ-Запоріжжя зробив зупинку у Дніпрі о 13-й годині. Наразі зі станції Дніпро курсуватимуть 9 потягів у напрямках Київ, Одеса, Покровськ, Запоріжжя, Маріуполь, Бердянськ. У касах пасажири можуть придбати квитки на 35 потягів далекого сполучення. Також на вокзалі готуються до запуску приміського електротранспорту. Приміських електричок поки не буде. Лише після того, як обласна комісія ТЕБ-НС прийме відповідне рішення. На вході у вокзал пасажирам вимірюють температуру тіла. Протягом всієї поїздки вони мають бути у захисних масках. Дезінфекцію вагонів проводять до та після поїздки. Я не дуже часто їжу. На даний момент хочеться повернутися туди, де я проживаю постійно. Я приїхала сюди перечекати карантин з сім'єю. Я дотримувалася самоізоляції, старалася не виходити на двір і старалася, щоб вся моя сім'я якнайбільше сиділа вдома, щоб ми не мали ризику хопити інфекцію. Рухатись на авто не дуже зручно, дороги не дуже гарні і навантаження велике. А все ж таки на потягу це і скоріше, і комфортніше. У Дніпрі відкрили першу платну камеру в обласному слідчому ізоляторі номер 4. Камера розрахована на 4 людей. В ізоляторі є телевізор, кондиціонер та пральна машина. Людина може винайняти камеру за 880 гривень за добу або за 3070 гривень на місяць. Про це розповідає начальник СІЗО Ігор Калашніков. За словами міністра юстиції Дениса Малюськи, платні камери з'явилися у Києві, Львові та Запоріжжі. Гроші, виручені з таких камер, підуть на приведення до ладу звичайних, на ремонт яких не вистачає державного фінансування. Якщо на платні камери буде попит, їх кількість збільшать. Мови більш-менш відповідають європейським. Більше 6 квадратів на одну особу. Її вирішили використовувати і різні технічні прилади. Це було вкладено майже 180 тисяч гривень. Кошти спеціального фонду державного бюджету установлено. У нас вже є рішення Європейського суду з прав людини, в якому констатовано, що Україна неналежно утримує людей у слідчих ізоляторах. Стандарти не дотримуються, ми вже виплачуємо компенсації таким людям, і ми будемо програвати в Європейському суді далі. Нам треба терміново змінювати систему і налагоджувати, і встановлювати нормальні умови утримання. Зменшення корупційних будь-яких потенціалів, тому що, знову ж таки, камери не однорідні, є ліпші і гірші. Замість того, щоб платити хабарі, будь ласка, можна заплатити офіційно, користуватись камерою без будь-яких проявів корупції. За словами правозахисниці Марини Давидової, платні камери порушують права людини за фактом майнової дискримінації. Розповідає, що такі нововведення сприятимуть збільшенню корупції в СІЗО, оскільки невідомо, яким чином визначатимуть, хто житиме в платних камерах. Місць в платній камері 4, а людей в 4-му СІЗО більше 2000. За добу в області не зафіксували нових випадків захворювання на коронавірусну інфекцію. Загалом в області 942 людини захворіли, 265 одужали. Про це розповів голова облдержадміністрації Олександр Бондаренко. В Дніпровській галереї «Артсвіт» презентують першу персональну виставку від харківського митця Антона Ткаченка. Проєкт має назву «Все хорошо». Головна мета, розповідає автор, показати людям, що відбувається за лаштунками мистецтва. Експонатами стали плани будівель, вивіски з галерей, ескізи перформансів. Виставка триватиме до 25 червня. Вхід безкоштовний. Нагадаємо, галерея «Артсвіт» відновила роботу з 22 травня. Відвідати виставку можна з вівторка по суботу. Вхід лише у масках. Автор виставки – харків'янин Антон Ткаченко. Розповідає, що задум – це розповідь про мистецтво без прикрас, про роль та різноманіття задач українського митця. Експонати для виставки автор збирав впродовж декількох років. Це таблички з галерей, нереалізовані нариси та плани будівель. Почав замислюватись над тим, як
для того, щоб культурне життя існувало, скільки людей взагалі повинно на це працювати. Тому що коли ти просто художник, коли ти просто малюєш картини, ти дуже часто не підозрюєш взагалі, яка кількість людей працює саме на тебе, на твою виставку. То хотів розповісти таку історію. Тобто для художників, для глядача, для галеристів, для діячів культури, для влади нашої. Тобто просто сказати, що є ось така система, вона працює, ви вирішуєте, добре це, не добре. Розвиваються проекти, як думають люди, які їх створюють, це, мені здається, досить цікаво. Директорка «Артсвіту» Ірина Полікарчук каже, що виставку «Все хорошо» за тиждень відвідали понад 50 людей. Підготували її за два дні. В якості візуальних матеріалів представлені малюнки, якісь, наприклад, це якісь постери, це схеми експозиції, це якісь коментарі в процесі підготовки виставки. Тобто тут, у цьому проєкті, він говорить про художника, як про людину, яка виходить трошки далі і ширше. Антон Ткаченко ці плани малює від руки. І вони дуже цінні, тому що вони вийшли так з-під руки художника. І теж є така думка, що будь-який об'єкт, який вийшов з-під руки художника, він вже вважається мистецьким твором. Для тих, хто через карантин не може відвідати мистецьку виставку, Антон Ткаченко планує зробити відеоекскурсію з тлумачем. Експозиції. Юлія Безбородько, Павло Черненко. Новини на Суспільному. Дніпро. Ну а поки що це всі новини. Залишайтеся з нами та дізнавайтеся більше інформації. Також заходьте на наш сайт та підписуйтесь на сторінку у Телеграмі та Фейсбук. На все добре та бережіть себе.